Всім доброго дня. Знову вас вітаю Музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Я Ірина Радченко, керівник наукового відділу музею. І сьогодні презентую вам доволі складну, але цікаву тему, як то формування та розвиток єврейського національного руху, що врешті-решт призвело до створення держави Ізраїль. Але спочатку пропоную вашій увазі подивитися на роботу відомого митця, відомого художника, майстра пейзажного живопису, який також творив і в різні багатофігурні композиції. Мова йде про Ісаака Левітана та його роботу «На шляху до Сіону», яку він написав у 1890 році на замовлення Товариства для поширення просвіти між євреями Росії, відомого своєю публіцистичною видавничою діяльністю, до якого згодом приєдналися такі відомі культурні діячі, як Хаїм Бялик, Леон Пінскер та інші. І також тут ви можете побачити останні рядки атікви національного гімну держави Ізраїль, слова до якого були написані вихідцем з Галичини Нафталі Герцем Імбером у 1878 році. Цікаво, що ви бачите, композиція проникнута дійсно надії на повернення на свою історичну батьківщину. І тому вагомо, що саме ця композиція, що саме Атіква спочатку була гімном і сіоніського руху. Відзначимо, що наприкінці 19 століття на єврейське суспільне життя відзначилося такою активізацією, посиленням саме політичному плані, саме політичній активності. Наприклад, у 1880-х роках з'явився та оформився такий перший єврейський національний рух, відомий як Хавіт Сіон, тобто любов до Сіону, який був певною відповіддю на антисемітські погроми, зокрема у південних губерніях Російської імперії. Такими головними ідеями цього руху було якраз повернення євреїв на історичну батьківщину. Також це закупівля та засвоєння земель для подальшого освоєння в сільськогосподарському плані та інші ідеї. Серед лідерів цього руху виділялися такі, як Моше Ліліенблюм, вже відомий Леон Пінскер, а також Менахем Усишкін, відомий громадський діяч, відомий своєю діяльністю, зокрема, і на теренах Катеринослава. Пізніше він очолював виконавчий комітет Всесвітньої сіоніської організації, був головою Єврейського національного фонду, тобто багато має таких регалій, посад, і взагалі є одним із дійсно вагомих єврейських сіоніських діячів. Через антисемітські погроми євреї розпочали масово переселятися до Ерец Ізраїль, започаткувавши такі масові переселенські рухи, як алії. Відомо, що вихідцями з першої алії були члени асоціації Білу, заснованої єврейськими студентами у Харкові та інших містах на теренах України. Зокрема, серед них були і вихідці з Катеринославу. Ви можете побачити на світлині пам'ятний жетон, який надавався переселенцям до Палестини, надавався у якості подарунку. Наразі такий жетон, він присутній в основній експозиції нашого музею. 1880-ті роки. Така доволі цікава пам'ятка тих років. Важливо, що завдяки цим переселенцям, зокрема і першим переселенцям,
були засновані перші сіоністські поселення, серед яких ми виділяємо такі, як Петах-Тіква та Рішон-Ліціон. Цікаво, що саме в Рішон-Ліціоні було вперше покладено на музику та виконана національний гімн Тіква, про який я вже казала, що цілком відповідає назви поселення. Я першим сказав Сіону. Саме так перекладається назва цього поселення. І на світлині ви можете бачити власне такий пам'ятний жетон до 25-річчя створення якраз поселення Рішон-Ліціон. І на зворотному боці ви можете побачити портрет відомого сіоністського діяча Теодора Герцля. Про нього ми скажемо трішечки пізніше. І, власне, стосовно самого терміну сіонізм, ми маємо розуміти, що автором такого цього терміну був відомий єврейський громадський та політичний діяч, публіцист та журналіст з теренів Австро-Угорщини. Це був Натан Бірнбаум, який у журналі «Автоемансипація», який він видавав, він був автором чималих статей до цього журналу, вперше він започаткував саме цей термін і саме, власне, і визначення до нього. Отже, ми маємо розуміти, що сіонізм побутує одночасно у формі національного руху та ідеології і спрямований, власне, на об'єднання усього єврейського народу та відродження держави на історичній батьківщині, тобто на теренах Ерец Ізраїль. Ну і засновником сіоністського руху був відомий суспільний діяч Теодор Герцль. Його праця «Єврейська держава», вона стала певним маніфестом для прихильників цього руху. Вагомо, що істотний вплив на погляди Герцля мали антисемітські акції, які відбувалися, зокрема, у Відні, тобто місці, де він народився та розпочав свою діяльність, передусім журналістську, і особливе враження на нього справили з події у Парижі. Йдеться про справу Дрейфуса, яку він висвітлював на шпальтах як представник Віденської газети. А ті події естетично переконали Герцля у необхідності створення незалежної єврейської держави. І, власне, представники цього руху, сіоністського руху, поставили це питання на першому сіоністському конгресі у Базелі у 1897 році. Ця подія була настільки вагомою для того, що відбувалося, що один із провідних діячів, лідерів, один із лідерів цього конгресу, Ізраїль Зангвіль, так промовив про цю подію, що над Вавилонськими ріками, там, де ми сиділи і ридали, як згадувала Сіон, зараз над річкою Базелю ми сидимо і вирішуємо, що більше ми плакати не будемо. Ізраїль Зангвіль – відомий єврейський діяч, відомий британський письменник, але він відомий також і ще одним таким моментом. Він відомий своїм тим, що він запропонував такий термін, як «плавільний котел». Саме цей термін як модель американської національної ідентичності у ХХ столітті. Отже, перший сіоністський конгрес, як я сказала, був визначальною подією. Саме на ньому, саме за результатами так, цього конгресу, було створено Всесвітню сіоністську організацію, про яку ми вже говорили, яку очолював Теодор Герцль. Було створено Єврейський національний фонд,
який мав займатися придбанням землі в Ерец Ізраїль для єврейського народу. Але цей фонд був далеко не єдиним, який сприяв певним чином придбанню земельних ділянок у Ерец Ізраїль. Ще однією установою, створеною, щоправда, у 1891 році, було Єврейське колонізаційне товариство. І ви можете побачити на світлині, це таке правило створення цього товариства, зокрема на теренах Російської імперії, у Петербурзі було воно відкрито, філію цього товариства. І саме за сприяння таких впливових діячів, філантропів, як барон Моріс де Гірш та барон Едмон де Ротшильд, було організовано закупівлю земельних ділянок в Ерец Ізраїль цим фондом. Але вагомо також зазначити і те, що таким фінансовим інструментом для втілення сіоністських планів став і Єврейський колонізаційний банк, Єврейський колоніальний банк або Єврейське колоніальне товариство, створено у Лондоні у 1899 році. Філії його були створені і пізніше в інших містах, в інших країнах світу, зокрема в Російській імперії, і значним за обсягом було і представництво цього Єврейського колонізаційного банку і у місті Катеринославі. Зокрема, відзначимо, що відомий громадський діяч нашого міста Мойсей Карпас виділив спеціальне приміщення для філіалу цього банку, надав персонал для обслуговування у власній фірмі. Загалом можна сказати, що саме Карпас взяв на себе таку вагому істотну діяльність щодо управління цим банком. І тут ми можемо побачити з вами на світлині, це один із численних сертифікатів, облігацій, які видавалися офіційно від цього банку на придбання якраз земельних ділянок в Ерец Ізраїль. А ви бачите, що облігація номіналом в 1 фунт стерлінгів, але таких облігацій було без перебільшень сотні тисяч, які виділялися спеціально для такої вагомої мети. Крім того, хочу сказати, що власне фірма Карпаса взяла повністю на себе продаж акцій цього банку саме у місті Катеринослав. І, зокрема, на 1917 рік лише у Катеринославі було продано акції цього банку на 60 тисяч рублів, що доволі така істотна сума. Власне, треба зазначити, що сіоністський рух з самого початку свого формування мав чимало певних напрямків, і все це виражалося певною такою незгодою представників цього руху, як то ультраортодоксальне єврейство, заможні єврейські кола, інтелігенція тощо. Тобто, але таким певним істотним питанням, у якому чимало було розколів, це було питання створення єврейської національної держави, тобто місця створення цієї національної держави. Відомо, що таких місць було багато, зокрема і Ель-Аріш, тобто місцевість на Синайському півострові, острів Кіпр, а також відомий такий угандійський проект,
Тобто йшлося про створення єврейської національної домівки саме в Африці, але не на території сучасної держави Уганда, а на території Кенії, яка тоді була британською колонією. І саме про це була певна домовленість між британською владою, зокрема, між міністром з питань колонії Джозефом Чемберленом та Теодором Герцлем, який також певним чином цю ідею підтримав. Але чимало сіоністів виступили проти, а серед них були, зокрема, той самий Менахем Усишкін, а також Бер Борохов. І фактично угандійський проєкт означав повний розкол у сіоністському русі. Зокрема, з нього виділився такий рух, як територіалісти. Цей рух очолив вже нам відомий Ізраїль Зангвіль. Відомо, що після тих подій Герцль був настільки вражений невдалими спробами створення національної держави, зокрема в Уганді, що він віддалився від справ та невдовзі помер. Власне, тут на світлинах ви можете побачити сіоністські такі карточки, які заповнювали усі бажаючі приєднатися до сіоністського руху, передусім там, де існували сіоністські осередки. Ну, тут ми бачимо листівки та карточки саме з Катеринослава, тобто людина мала заповнити, надати лише невеличку таку інформацію, саме ім'я та прізвище, свою адресу залишити, і таким чином він вважався вже членом сіоністської такої спілки, сіоністського гуртка, який існував, зокрема, і у нашому місті. Вагомо, що окрім сіоністського, власне, руху, доволі потужними на українських теренах були і інші, такі більш радикально налаштовані, такі радикалістські рухи, більш такого, навіть, я би сказала, соціалістичного спрямування, які їхньою такою політичною ознакою було таке територіально-державне оформлення єврейської нації, і в цьому вони бачили єдиний шлях для національно-культурного відродження. Серед таких товариств, серед таких, власне, політичних партій, які були створені, зможемо зазначити, зокрема, про таку партію, як Об'єднана Єврейська Соціалістична Робітнича Партія, яка вже була створена з більш ранніх. А тут ви можете побачити плакат агітаційний, що призиває йти та голосувати на виборах саме за цю партію. Це вже 1917 рік. І саме тоді відбувалися ті події. А також зазначимо, що тривали перемовини сіоністських діячів, зокрема Теодора Герцля, з представниками влади різних країн, і передусім тут ми маємо виокремити саме британську владу, щодо майбутньої держави, врешті-решт отримали результат. У 1917 році міністр іноземних справ Великої Британії Артур Бальфур звернувся до представника британської єврейської громади лорда Ротшильда з листом, де йшлося про схваленням урядом його величності питання щодо створення в Палестині національного осередку для єврейського народу. Вагомо, що цей лист, який отримав назву «Декларація Бальфура», фактично став одним із таких наріжних камінь у створенні держави Ізраїль. Про це ми будемо ще говорити на більш пізніх заняттях.
власне, хочу виокремити, що розвиток сіоніського руху, що розпочався з провідних, зі столиць провідних європейських країн тих часів, тим не менш мав в територіальному сенсі, безумовно, і українську складову, зокрема регіональну. Катеринослав певним чином увійшов до складу європейських міст, де відбувалося оформлення, становлення ідей сіонізму, де жили та працювали провідні діячі цього руху. Зокрема, як я вже згадувала, це і Берборохов, і Менахем Усишкін, а також ті, хто сприяв, надавав їм всіляку допомогу, це також і Мойсей Карпас. І пам'ять про них продовжує жити, свідченням чому є згадки про їхню діяльність. І я пропоную вашій увазі подивитися на такі світлини, які, тим не менш, говорять нам про те, що місто Катеринослав, сучасне місто Дніпро, залишилося не осторонь від сіоніського руху. І ви можете побачити на світлині, це будинок, єврейський сирійський будинок імені Мойсея та його дружини Поліни Карпас. Відомо, що Мойсей Карпас був меценатом, був благодійником, чимало створив різних благодійних установ у нашому місті, і якраз ось цей притулок, цей будинок був одним із них. І дуже важливо, що наразі і в ньому продовжує знаходитися такий спеціалізований будинок, інтернат для дітей з порушеннями слуху. Тобто вагомо, що діяльність Карпаса продовжує наразі слугувати соціальним таким філантропічним цілям. Крім того, ще один діяч, він певним чином віковічений в нашому місті, це алея імені Менахема Усишкіна, відкрита у нашому місті у 2018 році під час цього відкриття. Ми бачимо, що це відкриття відбувалося за сприяння Ізраїльського культурного центру при посольстві держави Ізраїль, і фактично було приурочено до 70-річчя створення держави Ізраїль. Власне, багато моментів ще залишилося поза нашою лекцією, але я запрошую вас до музею ознайомитися більш детально з експозицією, присвяченому, зокрема, сіоніському руху, зокрема, і створенню держави Ізраїль. Ви бачите світлини цих експозицій. Багато експонатів ви зможете подивитися, зможете з ними ознайомитися, і не лише ці теми, і не лише ці експонати. Я хочу також певним чином озвучити і те, що сьогодні у 16-й годині відбудеться ще одна цікава лекція, присвячена єврейському святу Шавуот, яке припадає на 29-30 травня, і про історичні аспекти цього свята, його особливості та загалом релігійні тонкощі вам розповість науковий співробітник нашого музею пані Тетяна Селютіна сьогодні у 16-й годині. Запрошую, дякую за увагу, бережіть себе!